горі, заважає дощ гуляти дітворі. Та поглянь, які усюди кольори, вся природа небувалої краси. Непомітно з'явилася осінь. День коротше стає щодоби. Глянь, берізки уже златокосі, і в дубі погриніє чуби. Анютка? Вже у? Уже у теплі краї відлетіли сонце, любить дзвінки журавлі. Не страшні їм за мить. На далеке південні землі. В парках і садочка. На доріжки і траві падають лісточки, було золотаві. Помились. Назарчик, Матвій, Сьома. Назарчик. Осінь лісом погодила, все на клуб позолотила. Залицила лис ялинку дідечкові на хатинку. Серед ночі... Ні, краса. Краса сиє, та все ж уже не та. Як от недавно осінь та грішніла, була чарівна, жовта, золота, барвиста, тепла і дуже-дуже мила. Зріняно покидається вісненко, бо ніж довгу-довгу спить. І сонце піднімається пішненько, чому сьогодні хочеться сидіти. Молодці. А давайте діти осінь погукаємо. Вона почує і завітає.
гості не маю, діток всіх я пригощаю. Ставлю тут, а потім, чим дивувати вас мені? А, є в мене нотки чарівні. Нота до, ось звучить, їх зовтелися, зерти. Михайло?
Туди повинні суші. Наші хлопчику бляк сир, зовсім трішки пошукай. Наші чинна принизи. Кухмаринка? Кухмаринка подриває. Thank you.
На дворі почали і з'явилися гриби. Будь ласка, підійдіть до мене. Де ж ваші шапки? А? Де є ваші шапки? Thank you.
повсюди летить, хто зробив її. Так павучок і соснову сидить хлопчук. Thank you.
боїться розставати з вами та вже зимами за горами. Та через рік мене чекайте, то побачимо, не забувайте. Ось на цьому наше свято закінчилось. Молодці всі дуже гарно.